В Івано-Франківську вшосте вручили літературну премію імені Ярослава Дорошенка, яку було засновано у 2011 році на вшанування пам'яті нашого краянина та видатного поета. Цю премію відтепер вже традиційно вручають кращим авторам такого не надто популярного сьогодні жанру, як сонет. Хто став лауреатом цієї премії у 2016 році, знає Наталія Вінничук. В Івано-Франківському центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери відбулася церемонія вручення літературної премії імені Ярослава Дорошенка. Цьогоріч її лауреатами стали місцеві автори з Івано-Франківщини. Василь Зеленчук з села Криворівня за цикл сонетів у колективній збірці «Карпати на трьох» та Любомир Михайлів за збірку сонетів «За день до весни». Відзнаки та премії авторам вручав міський голова. Власне, специфіка тих сонетів така, що сонети написані гуцульською говіркою, діалектом гуцульським. І, ну, я сам родився і живу у селі Криворівня. І, ну, скажімо, до сьомого покоління мої предки звідти. І якось той гуцульський діалект впитався від маленького тут і в серце, і в мозок. Я просто мені так легше говорити і писати. Це сонети, сонети, які я писав впродовж багатьох років, і які я зібрав одну збірку під одною назвою, під одною обкладинкою і в одній структурі, і сформулював її як єдину книгу сонетів. Продовжив цьогорічну церемонію вручення міської літературної премії «Вечір пам'яті» видатного прикарпатського поета Ярослава Дорошенка. Незмінною авторкою та ведучою якого вже кілька років поспіль є дружина поета Ганна Дорошенко. Однією з найвизначніших форм вшанування його пам'яті було заснування літературної премії імені Ярослава Дорошенка в галузі сонету. Сонет максимально досконала, максимально складна поетична форма, дуже мало хто людей з поетів нею володіє. І щороку, це вже шостий раз сьогодні буде просуджуватися ця премія, на неї подаються люди з різних регіонів України. Ви сьогодні побачите карту, де в Сумах, в Одесі, в Вінниці, в Закарпатті, ну, побачите, вся Україна охоплена вогниками, які світять в честь лауреатів цієї премії. Під час творчого вечора пам'яті Ярослава Дорошенка теплими словами згадували колеги по перу, демонстрували кадри відео з телепередач з його участю, а на завершення вечора традиційно прозвучала пісня на слова Ярослава Дорошенка «Місто моє», яка стала своєрідним гімном Івано-Франківська.